Добрый день. Приветствуем вас на телеканале Медиаинформ. В эфире программа «Мы». Тема нашего сегодняшнего эфира – публичные закупки. Что это за процесс? Насколько он действительно отвечает тому процессу реформирования, который был заявлен во время принятия данной процедуры? Мы сегодня обсудим с партнером юридической компании Legal & Partner, руководителем антимонопольного и конкурентного права Натальей Дымовой. Добрый день. Здравствуйте. Итак, что же такое публичные закупки? Каким целям они призваны отвечать и в какой сфере проводятся? Публічні закупівлі – це фактично процес, в якому є замовник і учасники. Замовником виступає держава від імені різних органів, чи це органів місцевого самоврядування, це може бути державне підприємство, і учасники – це будь-які особи, чи то юридичні, навіть фізичні також можуть брати участь. І головна задача – замовник, він замовляє чи товар, чи послугу, тобто держава, і всі інші учасники, вони пропонують свої послуги. І в цьому процесі відбувається аукціон. І головна задача публічних закупівель, щоб держава отримала якісні послуги, товари по найнижчій ціні. Скажите, пожалуйста, вообще, с какого периода времени в Украине введены эти публичные закупки и насколько эффективным на сегодняшний день является процедура их соблюдения? То есть, насколько часто она нарушается и отвечает вот тем требованиям, которые были заявлены в момент создания? Моя особиста думка, що реформа в сфері публічних закупівель, вона одна із найкращих, яка відбулася в нашій державі. Публічні закупівлі, вони почали свою діяльність, діяти з 2015 року, і результати очевидні, цифри, як то кажуть, вони все показують. Я точно пам'ятаю, що це було в 2017 році, ми зафіксували, що держава зекономила 36 мільярдів. Тобто, фактично, ми говоримо про те, що відбувалася конкуренція між учасниками, і якщо раніше той чи інший замовник отримував якісь послуги по одній ціні, то в зв'язку з тим, що відбулася конкуренція, і конкуренція часто прозора, держава змогла зекономити певні кошти. Є ще багато проблем, але, мабуть, реформа вона одразу не починає діяти, а починає діяти поступово. І дане законодавство воно постійно вдосконалюється, постійно пропонуються різні моменти щодо покращення, і я особисто їх спостерігаю. Є багато чого, до чого я б сказала, недоліків, але моя особиста думка, що чудово, що вона працює. Хорошо, то есть це площадка Прозора, я так понимаю, ми о ній говоримо. Наскільки я, як юрист, знаю, все одно способи нечесно грати на даній площадці существують. Так це чи ні? І, можливо, ли этим все-таки пользоваться и на сегодняшний день, обходить те процедуры, которые призваны все-таки ограничить недобросовестную конкуренцию в сфере государственных закупок? Можно, але в основному це робить замовник. Якщо замовник зацікавлений, щоб виграв певний учасник, у нього є різні інструменти, щоб цього добиватися. Але, як показує практика, що добивається замовник? Він фактично добивається того, щоб час значно відтягнувся. Але, як на мене, є і ті інструменти в кожного із учасників, щоб, я так це називаю, поставити замовника на місце і добитися своєї перемоги. Але це займе трішки більше часу. Тобто є механізми, які допомагають препятствувати прямої недобросовісної конкуренції зі сторони заказчика. Є можливість, мабуть, у заказчика зарані усвідомити про те, що торги будуть проходити, про те, які є непосередні требування, або ця інформація не розглашається ні в коїм разі. Я думаю, людський фактор все одно способен на те, щоб це було можливо. Як це відбувається? Замовник, він пише так звану тендерну документацію, він вказує, які вимоги, візьмемо, наприклад, автобус, він вказує, мені потрібно, і описує їх.
Параметри тих ідей. Так, параметри і таке інше. А далі учасники потенційні, які хочуть взяти, які хочуть поставити дані автобуси, вони під цю тендерну документацію пишуть свою пропозицію. Все це відбувається у відкритому доступі. Ми з вами теж спостерігаємо за тим, що відбувається. Якщо учасник бачить, що замовник написав, наприклад, от вимогу, що автобуси обов'язково там голубого кольору. Так. Кожен із учасників може оскаржити цю вимогу в антимонопольному комітеті. І от головне тут, от замовник має довести, чому йому принципово було голубого кольору. І, як показує практика, він не може цього довести, антимонопольне зобов'язує його скасувати цю вимогу для того, щоб інші учасники вже могли подавати свої пропозиції. Тобто, от продумані усі механізми. Чим зловживає замовник? Він зловживає тим, що от проходить певні етапи, він в кінці, наприклад, каже, що я от подумав, мені ця закупівля не потрібна, от відміняє її. Угу. Тут вже законодавець також продумав, що скоро відбудеться більша відповідальність за такі от зловживання, і назначає нову закупівлю. Але по факту то, що він добивається, це от відтягування часу. Тобто, якщо учасники добре і чітко знають, чого вони хочуть, і стратегічно йдуть до своєї цілі, щоб перемогти в закупівлі, законодавство по факту продумало усі моменти, щоб перемогти в даній, в визначенні закупівлі. Який орган відповідає за надзор, контроль за правильністю проведення торгів? Угу. Помимо общественного внимания, я так понимаю, и открытости этой так. системы. По факту, якщо це відбувається самі торги, і учасники, вони скаржуться до антимонопольного комітету. Вони скажуть, що якщо там замовник невірно, я вже сказала, не виставив вимоги щодо певного лоту. Вони скажуть, що якщо замовник їх там незаконно дискваліфікував, або дискваліфікував інших учасників. А також є аудиторська, на яку ви також можете писати чи то учасники, чи то звичайні громадяни, щодо того, що там було спотворення торгів, або відбулося, наприклад, якісь невірні дії зі сторони замовника. В данной ситуации мы давно говорили о том, что процедура тендера и вообще государственных бюджетных денег – это достаточно пристальное внимание со стороны ряда карательных органов. Там и прокуратуры возбуждаются уголовные дела по факту, допустим, какого-то злоупотребления. И действительно, создание такой системы, автоматизированной системы, наверное, все-таки в большей мере защищает данные торги от злоупотребления со стороны. Да. В данной ситуации, если выявлены все-таки нарушения, какие карательные меры предусмотрены, какая ответственность предусмотрена, только ли это какие-то дисквалификации, то есть процедурные вопросы, или, возможно, применение уголовной ответственности за нарушение этого законодательства? Так, звичайно. Найчастіше, що робить, наприклад, замовник, він купує, наприклад, зупинки, і купує їх, не знаю, скільки вони коштують, наприклад, на зупинка там 200 тисяч. Але ми заходимо в простори інтернету, гуглимо і бачимо, що вона насправді має коштувати там 100 тисяч. Обична ціна, Звичайно, як правило, він не зловживає на ціні. І в даному випадку, звичайно, вже є там розкрадання бюджетних коштів. Тут вже потрібно звертатися до відповідних правоохоронних органів і так притягувати до відповідальності. Еще, я насколько знаю, питание связанных лиц, когда на площадку заходят 2-3 компании, так. директора, которые являются людьми, связанными между собой, теми же людьми. И в данной ситуации это тоже основание для привлечения, в случае, я так понимаю, нанесения какого рода убытков, привлечения к уголовной ответственности. Щодо пов'язаних осіб, найбільш болюче, тут, звичайно, вже є до учасників. Даним питанням займається антимонопольний комітет. І причому я скажу, що вони молодці, тому що тенденція дуже хороша.
учасників, в яких був зговір, вони разом там готовили пропозицію, там спотворювали результати торгів, не відбувалася конкуренція. Даним питанням займається антимонопольний, після чого він подає до суду, накладає відповідний штраф на таких учасників. Но найбільш болючіше для учасників навіть не є штраф, а є обмеження щодо взяття участі в торгах на протязі 3 років. І тут уже там більші штрафи предусмотрені за нарушення законодавства. Це 5% від прибутку. Але як показує практика, антимонопольний накладає штраф десь біля до 68 тисяч гривень. Інакше там всі суми, що вище, вони розглядаються от центральним органом. От як практика показує, це от такий штраф. Є ж, наверное, можливість злоупотребління конкурентів, да, на торгах. Я думаю, що і самі конкуренти заінтересовані іноді в тому, щоб хтось із учасників вибив досрочно, або там оспорить результати виборів, результаті вибору тої чи іної компанії, для того, щоб зайняти там побідоносне місце. Да? В цій ситуації часто для злоупотребления со стороны конкурентов, ну, войны между конкурентами, в вашей практике, возможно, были такие, и как они разрешаются? Ну, если это происходит в период того, когда идут безпосередньо закупівля, то тут вона не настільки от багатомасштабна, да, і різноманітна. Тут от більш такий от простіший простір, і все відбувається через там відповідні скарги в антимонопольний комітет. Але як показує практика, також антимонопольний комітет він от уміє відсікати такі моменти. Такие проявления. Хорошо. Насколько я знаю, вопрос о применении данной процедуры стоит после достижения какой-то определенной суммы, да, насколько мне известно. То есть не все бюджетные средства расходуются на покупку товаров или услуг посредством вот процедуры государственных закупок. С какой суммы требования законодателя в отношении применения этой процедуры? Ну, щодо робіт це 1,5 мільйонів, а щодо товарів це 200 тисяч. Тобто до 200 тисяч можна провести, определити, точніше, победителя без проведення процедури государственной закупки. Але якщо це закупівля вище 50 тисяч або йому дорівнює, то замовник зобов'язаний завантажити відповідний звіт та договір. По факту, як правило, за цим слідкують громадські організації різні, можна перевірити, наскільки там адекватні були умови цього договору. Ну, зазвичай це ціна. Так. І її дуже легко перевірити по адекватній чи ні ціні замовник закупив відповідний товар. Существує якась процедура відслежування бюджетних средств через вот эти закупівлі? Яким образом это происходит? Так, це може робити кожен громадянин. Він може зайти, вибирати замовника, ну, там, якусь, наприклад, там, сільську раду, дивитись там, її план, тобто, що вона планує закупити, дивитись ті торги, які вже прийшли, і можете побачити, як проходив аукціон, які документи подавали учасники, який договір завантажили, от, скарги в антимонопольний. От абсолютно всі документи є відкриті. І прослідкувати є досить простим. Саме тому, наприклад, антимонопольний він сам прослідковує і з простим доступом, чи був сговір між учасниками чи ні. І ще коли запускалася площадка Прозоро, ще коли тільки запускалися закупівлі, учасники зловживали і не думали, що там через 2 роки назад антимонопольний зуміє настільки детально прослідковувати їх зговір. І якщо зараз учасники так вже більш правильно, осторожно, обережно, да, неправильно, а обережно підходять до цього, то раніше вони так, от з легкої руки робили там, наприклад,
два учасника, але в одному приміщенні завантажували документи. Или один і той же директор, да, я так понимаю, или учредительный состав. Часто таке буває також. І в даній ситуації антимонопольний комітет потім представляє інтереси в суді, да? То есть он відстоює свою позицію, наскільки, ну, якщо 5-процентні штрафы от выигранной пропозиции. Я, по-моему, насколько знаю, эти нарушения касаются не только победителей конкурсов, отслеживают всех участников конкурса, независимо от того, выиграл ты или нет. Да. Ты мог просто формально поучаствовать, но если были допущены какие-то нарушения, то тоже будешь привлекаться к ответственности, я так понимаю. Есть, существуют ли какие-то гарантийные взносы при начале участия в той или иной процедуре закупки? Їх встановлює замовник, як правило, він їх встановлює для того, щоб не було зловживання зі сторони учасників, інакше вони би могли досить легко там зривати закупівлі. Ти може бути забезпечення на твою тендерну пропозицію, і також забезпечення, що стосується уже договору. Вот два момента. В отношении процедур, вот вы затронули местные советы, может быть, вы контролировали какой-то процесс, ну, в своей, опять-таки, практике. Mm-hmm. Вот наш Одесский городской совет, насколько часто является заказчиком тех или иных услуг и насколько часто нарушения со стороны наших органов местного самоуправления? Ну, от щодо порушень, я можу от стверджувати це, коли вже там відбулося рішення суду. Відповідні рішення суду. Ну, я маю на увазі, хоча б процедури були. Були підозри. Так, підозри були. В зв'язку з якими товарами або з якими єдиницями? Найчастіше от ми стикаємося це щодо ремонту доріг. Така от болюча для всіх тема. Да, і ще і результати даного ремонту теж завжди не особо устраює жителі нашого міста. Я думаю, що в цьому треба починати, мабуть, з процесу державних закупок в цьому питанні. Також переконана в цьому. Є учасники, які готові давати там по нижчій ціні. Зараз публічні закупівлі, вони стосуються не тільки України, вони стосуються держав, які входять в угоду СОТ. І що відбувається, по факту, там учасники з інших країн вже заходять до нас і будують дороги. Ну, хорошо чи погано для економіки? Ну, наверное, все-таки хорошо з точки зрения конкуренції і з точки зрения прозрачності доступу ринку, да? Я думаю, що якість доріг дійсно є таке от спостереження, воно суб'єктивно моє, щоб воно краще. Але там, мені особисто б хотілося, щоб у наших там учасників також є хороші технології. Мені б хотілося, щоб, ну, конечно, вони виходили за кордон. Так. Граждані отримали від цього доходи. Но в даній ситуації хотіли б все-таки, щоб цілі відповідали средствам і достигнутому результату. Міжнародні компанії є не конкурентоспособними у нас на ринку. Ні, вони конкурентоздатні, але дивлячись, який це товар, ну, все потрібно прораховувати, якщо компанії, наприклад, по дорогам ми вже взяли, вигідно привезти техніку і тут будувати, то, ну, як бачимо, що вигідно. Як правило, це там відбувається, наприклад, Польща і от близлежащі государства. Ближ... Так, і території. Мені от дуже хочеться, щоб от українські компанії виходили на закордонний ринок. Ми зараз якраз над цим працюємо. Тобто, от законодавчо є усі можливості, да? Де ми створюємо там, ну, в компанії відповідні площу для того, щоб допомагати таким вже є досвід участі в інстрамах. У нас досвіду ще немає, але я думаю, що от-от ми його також отримуємо. Наразі тільки одна компанія, вона державна, виграла закупівлі за кордоном. І от я не скажу точно, але здається, щось в сфері оборони, от поставка техніки, і от це була одна компанія, але мені хочеться, щоб така тенденція. В отношении вопроса иностранного элемента, сам процесс аукциона, да, то есть есть разные аукционы, насколько я знаю, голландский аукцион, это в данной системе тоже применимо или это не вопрос у государственных закупок? Ні, це не в державних закупівлях, а в іншій системі відбувається. А здесь только единая прописанная законодательная возможность проведения аукциона согласно действующему законодательству, да? Так. Скажите, пожалуйста, вот мы сейчас в конце года разговариваем о процедуре закупок. Я так вот понимаю, что на 2020 год процесс закупивли откроется со следующего года или сейчас уже идет подготовка? Ну, вот, допустим, предположим, смотрят нас предпринимательного разного уровня, чтобы узнать о том, какие закупивли планируется провести. Есть какой-то там проектный раздел сайта, который позволит нашим предпринимателям уже сегодня как-то планировать свою хозяйственную деятельность? Звичайно. Вот
Якщо ви вирішили брати участь в закупівлях, свій день і потрібно починати з того, щоб кожного дня потрібно моніторити, чи немає нової закупівлі. Тобто кожен учасник може вибрати цікавий для нього регіон, цікавого для нього замовника, послугу цікаву для нього, і моніторити кожного дня. Потім у нього буде там 30-40 днів для того, щоб підготовити, подати правильно свою пропозицію. А вообще о том, какие планируются закупівлі, или это закон о госбюджете? Как мы поймем о том, что там, допустим, в сентябре месяце предполагается закупівля там какого-либо оборудования? И тут вот уже наши предприниматели, которые выпускают это оборудование или закупают его, могут рассчитывать на то, что действительно закупівлі эти состоятся. А як правило, замовник опубліковує про те, що він має такий намір, це вот все ж таки більше місяця. Але кожен замовник, він має скласти так званий річний план закупівель. Є такий у нього, так, є такий у нього обов'язок, тобто от кожен із там, в кого є бюджетні кошти, він от пише такий річний план і вказує, що він планує в даному році закупувати. Але замовники цим маніпулюють, тому що в них є можливість його доповнювати, змінювати. І в саму систему вони завантажують ще не передбачено там законом конкретних сроків, за який термін до закупівлі вони мають там показати свій річний план. І вони от там за пару днів от виставляють. Ну, от так вопросу о добросовісній конкуренції і о возможності злоупотребління. Все-таки хотілося б знати зарані о том, що в этом году запланированное там предприятие. Тем более, я думаю, що бюджетне учреждение заранее планирует свою расходную часть на следующий год. По итогам тендерных процедур, вот на сегодняшний день, по итогу года, да, 2019-го, есть ли какие-то у вас личные предложения в отношении усовершенствования законодательства, что нужно доработать? Если есть, то какие? Я за те, щоб збільшити відповідальність зі сторони замовника. Безпосередньо прописати от відповідні штрафні санкції. Замовник, на жаль, от легко може відмовитись від закупівлі. Дуже важко все ж таки довести той факт, що був там зговір між учасниками простіше, ніж зговір між самим замовником та учасниками. А организуются какие-то круглые столы на этот счет? Юристы, которые работают в этой отрасли, не могут высказывать, вот есть нарушения, эти нарушения надо устранять для того, чтобы система была более совершенной и более эффективной. Можно высказать это куда-то, где-то, как-то? Як правило, от таким ініціатором являється і сам антимонопольний, який безпосередньо там часто за цим спостерігає. Ми можемо говорити, ми можемо звичайно ж звертатися до депутатів, писати їм свої пропозиції і, як і кожен громадянин, там висловлювати свою думку. Як правило, цим займаються громадські організації, які прослідковують. Є ряд хороших організацій. А от в отношении документів, от ви сказали, що достатньо, якщо заказчик злоупотребив, да, і в самий останній момент об'явила відкриті торгов, там, або необхідності проведення торгов, пакет документів, які треба предоставити в торгуючу організацію, або на сайт загрузити, великий. Тут от я пам'ятаю, сама коли-то була учасником такого рода процедуры и там справки о банкротстве, справки из налоговой, которые готовятся там 5-10 дней, не всегда ты успеваешь ее взять, тем более человеческий фактор тоже имеет место быть, там все верно заполнить. В этой части необходимо изменение или всего достаточно? То есть процедура, скажем так, связанности всех реестров, учета всех открытых баз для того, чтобы не грузить, грубо говоря, участников дополнительными документами? Так, ну по факту замовнику все равно у учасників в будь-якому випадку буде своїх там 40 днів для того, щоб підготовити документацію в будь-якому випадку. І, як показує практика, їх абсолютно достатньо. Якщо ми бачимо, що якийсь документ ми не встигнемо підготувати за цих 40 днів, ми подаємо скаргу на умови тендерної документації, де вказуємо, що це там неможливо, або навіть достатньо, якщо це мені неможливо, і я доведу, чому для мене це неможливо. В такому випадку відбудуться там антимонопольно зобов'яже швидше за все замовника внести відповідні зміни.
А щодо відкритих реєстрів, так, законодавець зараз передбачив, що документи, які в відкритих реєстрах, не потрібно просити, щоб учасники їх надавали, замовник сам може їх перевіряти. Ну, тобто в даній ситуації достатньо сучасним є підхід в цій частині. Більше, що я пам'ятаю, дуже багато в цьому моменті було злоупотреблення, якісь зміни вносились, допустимо, дуже часто требували справку статистики, коли вона вже давно-давно не діяла, ліцензії зараз безсрочні, обов'язаності їх поміняти, по суті, діла немає, коли там указується термін дії, їх все одно обов'язують обновити, і в цій ситуації це становиться определенним бар'єром для ряду компаній. Тому все-таки хотілося б, щоб ці всі нюанси дійсно відслежувались і законодавство претерпевало изменения с точки зрения эффективности и разумности того пакета документов, которые необходимо предоставить. Мы благодарим вас за столь интересный и профессиональный разговор. Желаем вам успехов в следующем году и нам тоже. Большое спасибо, до свидания. Дякую, до побачення.